В межах програми боротьби зі злочинністю на 16-20 роки та тісній співпраці з органами влади місцевого самоврядування, зокрема з органами районної державної адміністрації, за їхні кошти було придбано автомобіль «Део Сенс», який передано для дільничного інспектора поліції для роботи його в повсякденній діяльності. Також хочу зазначити, що це вже другий автомобіль, який ми придбали за кошти органів влади. Даний автомобіль потрібний для дільничного інспектора поліції в зв'язку з тим, що він обслуговує 8 сільських рад, протяжність яких сягає до 80 кілометрів. І за допомогою автомобіля він буде більш швидше реагувати на ті події, повідомлення громадян від даних жителів села. Хочу насамперед подякувати сільським головам, територію якого я обслуговую, також районній раді, яка більшу частину коштів надала на купівлю автомобіля. Автомобіль є необхідна річ для того, щоб виконувати свої професійні обов'язки з метою забезпечення публічної безпеки і порядку. В зв'язку з тим, що територію, яку я обслуговую, налічує понад 7 тисяч населення, протяжність дільниці складає понад 80 кілометрів, а тому є необхідність мобільності в пересуванні. І тому даний автомобіль буде слугувати для того, щоб швидко реагувати на всі повідомлення і події, які будуть мені надходити.